Стереблеріцька ГЕС – унікальний гідротехнічний об'єкт, аналогів якому на Україні немає. Народився він завдяки особливим природним умовам району. Дві річки, які розділяють гори, ріка та Теребля, течуть майже паралельно, але на різних за висотою рівнях. Тож цю особливість використали, щоб отримувати енергію. У часи будівництва гідроелектростанції створили і водосховище. Мільшанське водосховище – найбільша штучна водойма Закарпаття. Площа його водного дзеркала складає приблизно 4 тисячі квадратних метрів. Зазвичай максимальний рівень води тут спостерігається у листопаді та у березні, однак трапляються і винятки. Цього року переливи через дамбу фіксували навіть кілька разів. Бетонна споруда висотою 45 та довжиною майже 300 метрів витримує тисячі тонн води. Та окрім води, греблі затримує і цілі купи сміття. В осінні та весняні періоди досить набирається великий об'єм води, і відповідно сама станція не в змозі спрацювати такий великий об'єм води. Відповідно починаються переливи через греблю. За 60 років експлуатації Тереблеріцької ГЕС до максимальної точки, на щастя, переливи не піднімалися. Єдина проблема – це сміття, тому що в такі паводкові періоди буває засмічуються решітки. Відповідно, це призводить до подальшої, скажімо так, негативної експлуатації самої станції, тому що засмічуються решітки, забиваються насоси. Сміття не лише захаращує дно водойми, засмічення пластиком позначається і на роботі станції. Відходи забивають решітку водоприймача, через яку вода потрапляє на турбіну. Відтак втрачаються потужності. Збирають сміття з решітки за допомогою спеціальної машини. Для чистки цієї решітки передбачено проєктно мусорочисну машину. Ця машина опускається вниз, загрібає той весь мусор, який осідає на решітці, і витягує його догори. Тут, відповідно, є тележка, якою вивозиться мусор назовні і потім утилізується. Чистити решітку інколи доводиться по кілька разів на місяць. Нерідко працівники збирають до 4 кубів відходів, які згодом відправляють на утилізацію. За 5 років звідси вивезли до 13 тисяч мішків пластику. Коли рівень водосховища зменшується, то мусор, відповідно, припливає ближче до решітки і його більше затягує. Тоді, відповідно, об'єм мусора ми витягуємо більше. Щороку ГЕС виробляє енергії до 100 мільйонів кіловат. Втім, скільки років вона буде працювати на тих потужностях, що і нині невідомо. Зібрати весь непотріб зі штучного озера неможливо, а це означає, що частина пластику так і залишиться на дні водойми. Та втрачені потужності ГЕС – проблема не єдина. Якщо сміттєве питання в найближчі роки вирішити не вдасться, можна лише здогадуватись, які екологічні проблеми доведеться вирішувати нащадкам.